Чорно-біла подарункова обкладинка, на якій зображені козаки та надпис «Берестечко». Це двотомник, каже заслужений журналіст України Павло Хорошенюк. Історичні факти, викладені у цій книзі, на його думку, цінні для прочитання. Про Берестецьку битву ми знали з офіційної літератури раніше, як в школі, коли ви вивчали. Зараз зовсім інший погляд на ці події. І Микола Шоколо, автор цієї книжки, двотомника, він якраз і розкриває вже не з точки зору офіційної структури, а він розкриває з точки зору історичної правди. От. Тому дуже важливо сьогодні читати цю книжку, бачити її. І бачите ті часи, ті події, які були колись, але були такими, якими їх знали люди, зберегли пам'яті, які таким чином. Роман про великі історичні події часів Богдана Хмельницького. Полководців козацьких, про Богдана Хмельницького, і ти їх сприймаєш без всяких сумнівів. Це книга дуже важлива для нашого часу, часу боротьби проти нашого віковічного ворога Московії. На прикладах дій і подвигів козаків, а також простого селянського і міщанського люду, про що розповідає письменник, ми бачимо героїзм українського народу. І цей героїзм, він і сьогодні повторюється в боротьбі проти московицької навали нинішнього часу. Якраз цим і важливий роман для сучасного читача. Автор двотомника Микола Шоколо каже, працював над ним 10 років. Я працював 10 років, але якщо взяти чистий час написання, це 2,5-3 роки, 980 сторінок, понад 60 глав. Видав власним коштом 100 примірників. Роман охоплює період з жовтня 1650 по літо 1651. Тут сюжетних ліній багатенько, тут і головний герой, і це Богдан Хмельницький, але і його сподвижники, а також люди місцеві, які допомагали Богдану Хмельницькому і в тій битві, це селяни і козаки. За словами Миколи Шокола, роман «Берестечко» можна почитати у науковій бібліотеці. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.